Двічі герої Радянського Союзу та борець за права кримських татар. В Криму вшановують пам'ять легендарного льотчика-винищувача Ахмед-хана Султана. 48 років тому він трагічно загинув під час випробувального польоту. У Сімферополі на площі, названій на його честь, з квітами і прапорами зібралися кримські татари. Біля меморіальної дошки Ахмед-хану Султану під кримсько-татарські пісні та вірші небайдужі вшанували пам'ять героя. Коли наші співвітчизники приїжджали до Москви, завжди йшли до нього, і він давав поради, що і як робити. Тому я завжди приходжу на цю площу в цей день і в день його народження. Вічна пам'ять. На рахунку Ахмед-хана Султана понад 100 повітряних боїв. Під час Другої світової війни він здійснив понад 6 сотень бойових вильотів. Особисто збив 30 ворожих літаків. Ахмед-хан Султан отримав 2 зірки Героя Радянського Союзу, а 3-ю не отримав, бо був кримським татарином і усіляко вболівав за свій народ. На власні очі бачив, як радянська влада проводила депортацію кримських татар. У 1956 році він підписав листа до Центрального комітету Комуністичної партії з проханням про реабілітацію кримськотатарського народу, але безрезультатно.